9 червня в Києві відзначили 125-річчя створення братства тарасівців. Ініціатори вечору – директор українських студій стратегічних досліджень Юрій Сиротюк, Інститут українознавства та Інститут національної пам'яті. Сьогодні ми бачимо без реклами, без телевізора, купа людей прийшла послухати про ту організацію, яка насправді стала матір'ю всіх політичних партій України в початку ХХ століття. Ліві, праві, ліберали, народники – всі вийшли з братства тарасівців. Те, що казало братство тарасівців 125 років тому, виглядало як на наукову фантастику. От якби я зараз сказав, що українці колонізують всесвіт за 10 років, це те саме, що братство тарасівців сказало в 1891 році. Українство тоді було етнографічною масою, колонізоване, старше покоління хотіло ще згадувати про батьківщину як етнографічне якесь поняття, молодше покоління кинулося в соціалізм, а вони говорили, що має бути самостійна Україна. Серед активних членів братства – відомі діячі, письменники, історики. Микола Міхновський, Борис Грінченко, Микола Вороний, Михайло Коцюбинський, Іван Липа та інші. Їхні розмови про незалежність України, котра на той час була російською колонією, сприймалися дико. Тим паче про соборність території від Сяну до Дону, від Карпати до Кавказу. Народний депутат Андрій Іллєнко наголошує, попри летаргічний сон української нації, тарасівці мусили з'явитися на небосхилі нашої історії. Вони з'явилися в той час, коли, напевно, в найбільших романтиків, найбільших поціновувачів козацької історії і найбільших шанувальників творчості Шевченка не було навіть найпотаємніших думок про те, що коли-небудь виникне незалежна українська держава. Так, 19 століття – це було століття великого сну української нації. І крім окремих яскравих спалахів, дуже важко знайти оцю політичну лінію, але вона була. І не на порожньому місці виник Шевченко, і не на порожньому місці виникли тарасівці. Той же Міхновський, він походив з старовинного роду Лівобережної Гетьманщини і козацького роду. Ті ж самі брати Шемети, вони взагалі були потомками одного з дуже відомих шляхетських родів. Іван Липа був потомком козаків-мазепинців. Тобто це були люди, виховані в певних традиціях. Привітав присутніх на вечорі і лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Він зазначив, що ідеї тарасівців після Революції Гідності напрочуд актуальні, адже вона дала українцям відчуття своєї українськості, котре треба зберегти. Ідеалом братства тарасівців це була сильна українська держава. А коли може існувати сильна українська держава? Коли буде знищена Московська імперія? Ми, націоналісти, це чітко розуміємо і усвідомлюємо. Ми розуміємо, що не можна досягнути сильної української держави якимись перемовинами. Можна досягнути тільки силою, величчю і, власне, отим нашим українським тарасівським шевченківським духом. Вони не тільки говорили про національну українську державу, але й вони говорили про соціальні пріоритети. Вони говорили про той період, коли українців принижували, коли українці потребували в тому числі і соціального визволення. А хіба це не є актуально сьогодні? Також до слова запросили заступника міністра освіти та науки Максима Стріху, заступника директора Інституту національної пам'яті Володимира Теліщака, професора університету імені Тараса Шевченка Леоніда Могильного, редактора газети «Шлях перемоги» Віктора Рога. Сказали тарасівці, ми не визнаємо ті обставини, які нам накинули. Ми будемо ці обставини змінювати, ми їх переможемо. Якби сказати три заповіти, три уроки їхнього чину, я би назвав. Перше – це віра в свою ідею. Друге – це дія. Дія в народі, для народу і з народом. І третє – це боротьба до перемоги. Отже, вірити, діяти, приймати. А цей заповіт тарасівців буде нашим сьогоднішнім заповітом. Модерував захід директор Науково-дослідного інституту українознавства «Свободівець» Богдан Галайко. Як кандидат історичних наук він також представив гостям презентацію про діяльність братства. Протягом заходу гості мали змогу насолодитися виступом відомого українського гурту «Хорея Козацька». Разом з ними виконати національний гімн, заповіт Шевченка та послухати пісні, котрі, напевне, чули й державники без держави, члени братства тарасівців.